Вітаю, друзі! Вже сьогодні ми мали з вами зустрітись на моєму звіті. Звичайно, в режимі онлайн, з урахуванням пандемії. І ми дуже гарно організувались. Це повинно було відбуватись як в інтернеті, в соціальній мережі, на нашій сторінці, в Фейсбуці Славутицька міська рада, так і в інтерактивному режимі на телебаченні, в режимі онлайн, з запитаннями від вас, з відповідями, з болючими питаннями. Але, на жаль, в мене для вас сумна звістка. Ми змушені відмінити сьогоднішню нашу зустріч, тому що пандемія набирає свої оберти, ми вже маємо фактично активну третю хвилю ковіду, і один з наших ключових операторів захворів, і це велика підозра, що ковід. Зрозуміло, що всі інші члени команди є контактними, і ми не можемо технічно організувати те, що було задумано. Але ми продовжуємо збирати питання, працює наш телефонний номер 320011 або 045793201 з мобільного. Ми збираємо наші запитання на сторінці в Фейсбуці Славутицька міська рада. Найболючіші з них ми будемо давати відповідь ще до звіту, а звіт обов'язково буде. Як тільки технічно ми будемо до цього готові, ми його проведемо в тому інтерактивному онлайн-режимі, який був запропонований. Бережіть себе, тримайте дистанцію, поважайте один одного, і все буде добре.